Поточний ремонт доріг у центрі міста триває. Цього року у міському бюджеті була передбачена рекордна сума на капітальний ремонт вулиць, які вже багато років створювали незручності для мешканців міста. Однак не розпочинали роботи через заморожені видатки, тому у Чернівцях триває ямковий ремонт та ремонт міжбудинкових проїздів. На деяких локаціях ведеться поточний ремонт і, зокрема, роботи вже встигли завершити на вулиці Степана Бандери та на вулиці Садовій. Вулиця Бандери і Міцкевича були, напевно, що в найгіршому стані серед центральних вулиць міста, на яких є бруківка. Треба ж також згадати, що там ходить громадський транспорт, там ходить тролейбус, і було дуже незручно саме на тій ділянці. Там було досить такі великі просідання, були великі напливи. І на сьогодні, коли ми, скажімо так, почали там робити поточний ремонт, ми побачили, що фактично там немає основи. Зараз вже вулиця Бандери вже закінчена, на даному етапі йде робота по вулиці Міцкевича. Кожна вулиця має свої особливості. На якійсь може бути нормальний водопровід, який ще проіснує років 20-30, на якомусь каналізація може бути в нормальному стані або навпаки. Тому в цілому є проблеми на кожній з цих вулиць, але зрештою це поточний ремонт, який не передбачає капітальний ремонт мереж. На завершальному етапі також ремонт вулиці Героїв Майдану. Вона вже відкрита для проїзду. До кінця тижня також планують завершити роботи на вулиці Герцена і Кафедральній. На вулиці Кафедральній так само були проблеми з тим, що не було основи. В принципі, це, я так розумію, що, скоріше всього, як тенденція по місту. Тому зараз там проводяться роботи по укладанню бруківки. Певну частину вже уклали і десь плануємо до кінця місяця її закінчити повністю. Складність там тільки полягає в тому, що бруківка там зовсім іншого типу, вона невеличка і викладається фігурно, тому це займає трошки часу, але зрештою буде гарно. Є плани по ремонту вулиці Вірменської вже, якраз так само від вулиці Кобилянської. І в наступному році, я думаю, що ми заплануємо ще одну ділянку Кафедральної, та, яка якраз йде від Соборної до Головної, вона теж знаходиться в дуже жахливому стані. Дуже великі присідання, горби, і я думаю, що там водії відчувають ці всі незручності. Проте хочу нагадати, що дуже часто запитують, чому поточний ремонт не робиться, умовно кажучи, по всій дорозі. Бо є нормативні обмеження. Насправді поточний ремонт можна зробити тільки на 40% від загальної протяжності всієї дороги. Тому ми змушені, оскільки ми обмежені законодавством нормативами, ми змушені робити саме таким чином. А ось вулицю 29 березня відкриють не раніше 15 серпня. Натомість цього тижня ремонтні роботи розпочнуться, зокрема, і на ділянці вулиці Небесної Сотні.